Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі тема. Нині ми говоримо про дотримання законодавства у сфері оплати праці. Загалом про дотримання трудового законодавства в нашій країні і в області, зокрема. Що необхідно знати кожному найманому працівникові, аби захистити свої права. Про це все найближчих 45 хвилин спілкуємося із Ольгою Борендою, головним державним інспектором відділу з питань додержання законодавства про працю, та Віталієм Роздорожним, заступником начальника відділу управління Держпраці у Хмельницькій області. Доброго здоров'я вам! Власне, з березня місяця цього року відповідальність за недотримання трудового законодавства суттєво зросла. Прописані ці норми були в законі, ще який набув чинності рік тому. Проте лише нині законотворець спромігся все-таки створити той механізм, який дозволяє вам, як людям, відповідальним саме за цей напрямок діяльності в нашій області, за дотримання, які слідкують за дотриманням трудового законодавства, здійснювати безпосередньо оту функцію перевірки і накладення штрафів. Якщо поглянути на них, наскільки суттєво вони зросли і загалом наскільки суттєво зросла відповідальність? Ну так, дійсно, зміни в законодавство щодо посилення відповідальності за порушення норм трудового права відбулися ще починаючи з 1 січня 2015 року. Це, зокрема, зміни у статтю 265 Кодексу законів про праці. Тобто ці зміни стосуються того, що дана норма викладена, норми, які містяться в цій статті, викладені абсолютно нові і такі, яких в українському законодавстві взагалі до того не було. Зокрема, статтею, вищевказаною статтею 265, передбачено відповідальність юридичних осіб, суб'єктів господарювання за порушення норм трудового законодавства. Якщо раніше була відповідальність, про яку, ну, недобросовісні роботодавці, то я думаю, що в будь-якому випадку знали, це кримінальна відповідальність у разі грубого порушення законодавства про працю, наприклад, невиплати заробітної плати протягом тривалого часу, так звана заборгованість заробітної плати, а також відповідальність за кримінальна за неоформлення трудових відносин. Про це, я думаю, що широкому загалу відомо було. Крім того, відповідальність була передбачена і Кодексом України про адміністративні правопорушення, тобто складалися протоколи про адмінправопорушення, передавались на розгляд суду, і недобросовісні порушники трудового законодавства притягувалися до відповідальності по адміністративному кодексу. Разом з тим, новий вид відповідальності, передбачений статтею 265, передбачає фінансові санкції на роботодавців, ну, штрафні санкції, які називає законодавець фінансовими. Тобто це не адміністративна відповідальність, не господарські санкції, які передбачені, наприклад, господарським кодексом. Це санкції саме за порушення трудового законодавства і в першу чергу це порушення трудових прав найманих працівників. Ну, коротко, якщо дозволите, я окреслю, за що відповідальність передбачена цією нормою. Ну, перше, це неоформлення трудових відносин. Це завжди було на часі, завжди це було проблематичним питанням. І найбільша фінансова санкція, яка передбачена цією нормою, це 30 мінімальних заробітних плат за кожного працівника, які виявлені на момент перевірки нашою установою управлінням Держпраці у Хмельницькій області, за неоформлення трудового договору взагалі або за використання працівника без оформлення трудових відносин частково. Тобто працівник частково оформлений на роботу, частково не оформлений. І тобто, наприклад, працівник працює по годину, там 3 години на день. Да, фактично він працює 8 годин, а йому офіційно в документах табелюється і оплачується лише за 3 години роботи. Тобто це ті самі неоформлені відносини, але, ну, скажімо так, в прихованій формі, частково оформлені трудові відносини. Крім того, відповідальність, ну, на даний час 30 мінімальних заробітних плат, щоб уявляли наші телеглядачі, це 41 тисяча 340 гривень за кожного працівника, який буде виявлений неоформлений. Крім того, відповідальність у в розмірі 3 мінімальних заробітних плат передбачена за порушення строків виплати заробітної плати понад один місяць або виплата заробітної плати не у повному обсязі.
Це 3 мінімальних заробітні плати. На даний час це понад 4 тисячі гривень. Більше 4 тисяч гривень. Крім того, досить суттєвим ще є відповідальність 10 мінімальних заробітних плат також за кожного працівника, якщо не дотримані мінімальні державні гарантії в оплаті праці. Тобто, якщо працівник отримує менше, ніж за мінімальну зарплату, роботодавець має нести покарання. Так, і значно розширене поняття мінімальних державних гарантій. Тобто це ті гарантії, які передбачені законом про оплату праці. Це можуть бути і нічні, і святкові дні. Тобто, якщо можливий такий варіант, що на декілька годин не доплатили за святкові години, все одно штраф 10 мінімальних зарплат за кожного працівника, відносно якого вчинене таке порушення. Крім того, були внесені зміни ще в закон цей про те, що дуже часто порушуються норми і гарантії, які передбачені трудовим законодавством для працівників, які залучаються до виконання обов'язків, які передбачені законами про військовий обов'язок і військову службу, про альтернативну невійськову службу і про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це, ну, в принципі, правильно і актуально, тому що, ну, насправді реалії такі, що не завжди роботодавці дотримуються прав осіб, які залучаються до військової служби, особливо в той період, в такому стані, якому знаходиться наша держава на даний час. Ну і найбільш м'якша, скажімо так, найм'якший вид відповідальності цієї норми ще передбачена одна мінімальна заробітна плата за порушення будь-яких інших трудових прав працівників, які не передбачені у вищевказаних статтях. До прикладу, що це може бути? За що керівник може понести покарання, які може перелік, мабуть, досить великий? Так, перелік насправді досить обширний. Ну, найбільш типове це, мабуть, те, що з недавнього часу відбулися зміни також в законодавстві про повідомчу реєстрацію трудових договорів з працівниками. Тобто фіскальна служба має бути повідомлена територіальні органи фіскальної служби мають бути повідомлені до початку роботи працівника за трудовим договором про укладення трудового договору. Ну, з метою того, щоб не було взагалі неоформлених трудових відносин, скажімо так. І не завжди роботодавці, навіть враховуючи те, що зміни майже рік назад відбулися в цій нормі, не завжди роботодавці дотримуються цієї норми і відповідальність будуть саме нести безпосередньо в розмірі однієї мінімальної заробітної плати серед інших. А спектр великих порушень, в принципі. Пане Віталію, все-таки, а чи залишилося в нашому законодавстві кримінальна і адміністративна відповідальність за порушення трудового законодавства? Звичайно. Слід наголосити на тому, що ці фінансові санкції, про які ми говорили щойно, це додатковий вид відповідальності до тих видів, які існували і існують на даний час. Тобто роботодавець у випадку використання, ну, в той же самої неоформленої найманої праці буде нести може нести відповідальність, якщо це... І кримінальну. Якщо це, да, більше двох неоформлених працівників, вже цього достатньо для внесення порушення кримінальної справи. Це може бути кримінальна відповідальність, може бути адміністративна, якщо це не тривалий час. І разом з тим, да. І разом з тим фінансова санкція, яка автоматично накладається у разі фіксування це в акті перевірки працівниками нашого управління. Скажіть, будь ласка, якщо поглянути на карту Хмельниччини, яку маємо ситуацію з виплатою заборгованої заробітної плати, які це суми на сьогодні? Ну, згідно з офіційними статистичними даними, на даний час заборгованість із заробітної плати в області, ну, в цілому по Україні, входить до числа найкращих областей, тобто з найменшою сумою заборгованості, враховуючи, ну, сільськогосподарське, скажімо так, спрямування нашого регіону, то суми заборгованості наступні. На даний час, на останню звітну дату, це на 28 березня фактично було 21 підприємство боржник із виплати заробітної плати. При цьому загальна сума невиплаченої заробітної плати на вищевказаних підприємствах – це 5 мільйонів 282 тисячі. Хочу... Але це ми говоримо про підприємства великі, так? Так, це підприємства, яких працює 15-20 чоловік і більше, найманих працівників. Фактично, згідно статистичними звітами і так далі, ті фізичні особи-підприємці та приватні підприємства, які використовують меншу кількість, а ми знаємо, що, ну, доволі багато таких є роботодавців, які використовують від 2 там, і до 8, наприклад, працівників найманих, вони не звітують про цю заборгованість,
повинність, ну і не зобов'язані в принципі звітувати про таке. Хоча працівниками нашого управління неодноразово такі факти фіксувалися, що навіть якщо невелике підприємство, відбуваються або недоплати за міжпосадові співвідношення, або взагалі не виплачується декілька місяців заробітна плата. Тоді ну відповідно і реагується на такі факти. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, ви як людина, яка безпосередньо приходить на оті перевірки, як часто саме люди звертаються за тим, аби захистити свої права? Чи все-таки оті всі огріхи, які знаходяться на підприємствах щодо дотримання трудового законодавства, це наслідок планових перевірок? Ні, в нас на даний час проводиться більша кількість позапланових перевірок, і найчастіше вони проводяться іменно за зверненнями громадян. Вони мають звернутися як листами, письмовими зверненнями в управління Держпраці, також вони мають право електронні звернення до нас надсилати. Також є державна урядова гаряча лінія, де на яку вони можуть звернутися, викласти свої питання, і які буде дане звернення буде направлено до нас, і також ми його будемо розглядати. Також є контактний центр, Хмельницький обласний контактний центр. Багато людей звертається на нього, і потім ці звернення надаються управлінню Держпраці, і ми їх розглядаємо. Можете назвати контактні телефони, за якими можуть до вас звернутися люди? Так, ну телефон управління, зокрема відділу з питань праці, це 76 50 95. Працівники, яких трудові права порушені, можуть звертатися за цим телефоном для телефонної консультації і безпосередньо можуть звертатися способами, які Ольга Петрівна озвучила. Скажіть, будь ласка, ну а чи вистачає ресурсів для того, аби охопити оту кількість підприємств, ну принаймні хоча б тих, які, в яких більше 15 найманих працівників на сьогодні у вашому управлінні? Ну, фактично, слід зазначити, що на жаль, в силу певних процесуальних моментів і залежно від фінансування, слід сказати, що штатним розписом, на жаль, передбачено на всю область лише 23 інспектори праці для проведення перевірок. На жаль, як показує практика, це не дозволяє в повній мірі охопити всіх роботодавців, які порушують трудове законодавство. Ми реагуємо на всі позапланові, проводимо позапланові перевірки за всіма зверненнями письмовими громадян, але, на жаль, за листами, наприклад, з територіальних органів виконавчої влади, фіскальної служби, ми не завжди встигаємо, оскільки там списки, які містять сотні найменувань суб'єктів господарювання, які не дотримуються чи то мінімальних гарантій, чи строки виплати заробітної плати. Але по всіх перевірках, в яких ми приймаємо участь, обов'язково у випадку виявлення порушень, навіть якщо воно не триваюче, ми вносимо обов'язкові до виконання приписи і в місячний термін контролюємо, як роботодавці на них реагують. І якщо не виконують наші вимоги, змушені застосовувати штрафні санкції, які передбачені чинним законодавством. Ольга Петрівна, скажіть, будь ласка, а як часто люди звертаються ті, хто ще працює? Чи все-таки зазвичай звертаються за дотриманням, шукають правди вже тоді, коли людина залишилася поза дверима того чи іншого підприємства? Ну, люди звертаються часто ті, які працюють, і ті, які звільнені. Просто є такі ситуації, от неоформлені працівники. Найчастіше вони вже звертаються після звільнення, коли важче встановити факт неоформлених трудових відносин. А якщо говорити про найтиповіші порушення наших роботодавців, що це? Це порушення строків виплати заробітної плати. Згідно статті 115 Кодексу законів про працю, заробітна плата повинна виплачуватися 2 рази на місяць через проміжок часу, що не перевищує 16 календарних днів, а також не пізніше 7 числа наступного за тим місцем, в якому проводиться має проводитися виплата заробітної плати. Це найпоширеніше порушення законодавства про працю. Також часто зустрічається таке порушення, як статті 116 Кодексу законів про працю, де в день звільнення не проводять повний розрахунок із звільненим працівником, а також не видають йому трудову книжку в день звільнення. Часто трапляється так, що з певних фінансових причин, ні для кого не секрет, що нині Україна в досить таких непростій ситуації, економічній,
роботодавець просить свого найманого працівника піти у відпустку за власним бажанням, без збереження зарплати. Це є порушенням чи ні? Чи в певній мірі і в певні строки? Ну, згідно з закону про відпустки, за сімейними обставинами може надаватися відпустка 15 календарних днів на рік, але не більше. І тільки за згодою між власником та найманим працівником. Згода є, виражається в тому, що працівник пише заяву на відпустку. Але термін даної відпустки на рік обмежений, як я вже говорила, це 15 календарних днів. Все. Ну, є інші обставини, ну це вже не залежні від... Тобто, якщо взагалі роботодавець має право звернутися з таким? Це є вже порушення? Ні, він не має права. Це має бути волевиявлення самого працівника. Це за його сімейними обставинами. Йому потрібно, крім, наприклад, щорічної відпустки, надати відпустку без збереження зарплати. Тобто, якщо відпустка перевищила 15 календарних днів, роботодавець... який свідомо відпустив, або, ну, скажімо так, не знаючи цього, цієї норми, він вже несе покарання, так? Так, він допустив порушення. Ну, взагалі, якщо говорити про відпустки без збереження, то є випадки, коли працівники мають право на обов'язкове надання таких відпусток на термін, що більше за 15 календарних днів. Наприклад, це може бути медичний висновок або догляд за хворим членом сім'ї, але цей перелік є вичерпний і... передбачений чинним законодавством, і не завжди саме з цих підстав надається відпустка без збереження заробітної плати, а так, як ви згадували, вже просто за заявою працівника за сімейними обставинами. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, згадували, що недотримання трудового законодавства в нас досить, скажімо, поширене явище і ресурсів не вистачає. Звертаєтеся насамперед туди, йдете в ті двері, стукаєте, де є звернення людей. Чи маєте повні права, вони зараз обмежені чи ні, щодо перевірок? Тому що рік ми говорили про те, що перевірки на підприємствах заборонені. Зараз є якісь виключення для певного виду там підприємств чи підприємців, до яких ви постукати не тих, що маєте звернення, не можете? Ну, справа в тому, що, як ми всі знаємо, був мораторій на проведення перевірок будь-яких, і в тому числі і наша установа також на неї поширювався цей мораторій на проведення перевірок, заборона. Разом з тим, з жовтня місяця, фактично, 2015 року повноцінно почали проводитися перевірки, як за зверненнями громадян, так і планові перевірки згідно з графіком. Слід зазначити, що є певні процедурні моменти, що стосуються того, що обов'язково у випадку проведення позапланової перевірки управління Держпраці для того, щоб вийти на перевірку і розпочати її, потребує згоди вищестоящого органу. Це Держпраці України. Тобто звернення, як тільки надходить в той же день або на наступний день, надсилається електронним способом за електронною почтою вищестоящий орган, надається згода з управління з Держпраці, з Державної служби України з питань праці, і тільки після цього, при наявності направлення, посадові особи відділу з питань праці мають право вийти на перевірки, і у разі потреби, тим більше, можуть залучати ще й посадових осіб інших органів, в тому числі і правоохоронні органи, якщо є інформація про те, що потрібно відібрати, наприклад, письмові пояснення від працівників і так далі. Тобто ми можемо спільно із фіскальною службою виходити, залучати до наших перевірок. Чи довго зазвичай доводиться чекати такої, скажімо, згоди? Ну, в принципі, останнім часом в оперативному режимі згода надається, ну, як в стислі терміни. Чи маєте ви обов'язок попереджати роботодавця, що ви йдете до нього на перевірку? Чи ні? Маємо тільки при планових перевірках. При планових перевірках ми маємо повідомити роботодавця за 10 днів до настання самої перевірки. При позапланових перевірках ми маємо право не попереджати, а зразу приходити на підприємство чи до фізичної особи, вручати направлення про перевірку, показувати посвідчення і можемо зразу приступати до перевірки.
Чи часто доводиться залучати правоохоронців? Тому що ну я так собі припускаю, що не надто раді бачити роботодавці, особливо ті, які знають, що в них є порушення, інспекторів з праці для того, аби ну вони ж розуміють, штрафи досить серйозні. Так, ну насправді працівників правоохоронних органів ми залучаємо регулярно, оскільки не завжди вдається, по-перше, пройти фізично на сам об'єкт перевірки, на саме підприємство, якщо це закрите виробництво, в принципі, дуже часто просто, якщо надходить сам працівник управління Держпраці, не допускають до такої перевірки, обґрунтовуючи різними причинами, в тому числі й тим, що керівника на даний час немає на місці. В таких випадках ми невідкладно звертаємось до правоохоронних органів, і вони сприяють нам проведенні в таких перевірках. Крім того, досить часто виникають випадки, коли потрібно певні документи отримати, і письмові пояснення, і бухгалтерські певні документи не завжди роботодавці готові їх надавати і під різними приводами, і за допомогою залучення юристів і так далі. Також змушені звертатися до правоохоронних органів, щоб сприяли в таких випадках. Скажіть, будь ласка, якщо ну, у нас є багато підприємств, які їхні власники або, скажімо, основні підприємства знаходяться в Києві, Дніпропетровську, Запоріжжі, а на Хмельниччині є лише філія, лише якесь дочірнє підприємство, на якому не виплачується заробітна плата або ж виплачується не в повній мірі. Чи, можливо, не отримуються інші види, інші права найманого працівника в сфері трудового законодавства. В такому випадку хто несе відповідальність? Ну, слід зазначити, що відповідальність буде нести ті посадові особи, які безпосередньо відповідають за прийом працівників і за виплату заробітної плати. Якщо це філія, яка не має права юридичної особи і діє на території нашої області, на жаль, ми вправі і зможемо провести перевірку лише тоді, коли звернемося до основного підприємства з відповідним листом про надання дозволу на проведення перевірки філії і отримання безпосередньо від посадових осіб уповноважених філії всіх документів, які необхідні, кадрових і бухгалтерських для перевірки. Такі випадки існують, і по одному з районів Хмельницької області, я не можу вказати назву, досить численні звернення є працівників про порушення трудового законодавства, це недотримання строків виплати заробітної плати, і ну, більше 70 звернень за місяць по одному тільки такому підприємству надійшло, яке фактично являється філією, основне підприємство знаходиться за межами області, якщо не помиляюся, в Полтавській області. Зареєстрована сама юридична особа, але лист є згода на те, що нам надано таке право перевіряти документи, а уповноважені особи філії надавати нам такі документи, і фактично до відповідальності частково притягаються і посадові особи за нашими матеріалами, які знаходяться і тут в філії, і передаємо матеріали подальше для наших тобто колег. Тобто ваші колеги працюють в іншій області? Ми надаємо інформацію нашим колегам, що ми дослідили, для того, щоб вони володіли ситуацією по підприємству в цілому, в тому числі і з філіями, які в інших регіонах знаходяться. А якщо поглянути на ситуацію, яка склалася з нашими професійно-технічними училищами, законотворець до кінця не прописав механізм, хто в який спосіб має виплачувати зарплату вчителям, стипендію студентам цих вишів. Як бути тут? Сам директор того ж училища, він знаходиться в такій самій ситуації, як і його наймані працівники. Працівники звертаються. Інспектор йде на перевірку. Кого він має в такому випадку штрафувати? Чи, можливо, законодавство прописано таким чином, що все-таки захищає того адміністративного керівника, який знаходиться в такій же ж ситуації? Ситуація наступна. У випадку, коли фінансування або будь-які
організаційні рішення можуть прийматися при наявності згоди вищестоящого органу, тоді в ході, навіть якщо є звернення до нас, ми обов'язково фіксуємо порушення по працівниках в таких випадках, якщо вони допускаються. Можливо, ці порушення можуть бути допущені навіть відносно керівників цієї установи, наприклад, якщо це освітні заклади, навчальні заклади і так далі. Обов'язково фіксуємо такі порушення і вносимо припис з метою вжиття заходів для дотримання цих норм або усунення певних порушень. В цьому випадку керівництво такого навчального закладу повинно вжити максимум заходів, які в них є, тобто і звернення до вищестоящих органів в письмовому вигляді, пропозиції, там, залучати інші механізми, які лежать в законодавчій площині, з метою, щоб усунути ці порушення. Тобто, якщо керівник нічого не робить і лише чекає, доки зверху спустять зарплату для його працівників, він теж несе покарання? Частково? Частково, якщо не вживає взагалі абсолютно ніяких заходів і не приймає якихось рішень. Хоча, згідно з повноваженнями, він має право ініціювати, принаймні, питання про те, щоб виділялись додаткові кошти, наприклад, для виплати заробітної плати. У випадку, якщо не вживаються абсолютно ніякі заходи, то, звичайно, є відповідальність передбачена адміністративна за це, штрафні санкції до 1700 гривень, від 850 до 1700 гривень на даний час. За невжиття абсолютно будь-яких заходів по припису, навіть якщо не проінформують посадову особу нашого інспектора про те, що в місячний термін вживалися такі заходи, вже за це передбачається відповідальність. Ольгу Петрівну, власне, місяць ви активно працюєте, вже маєте всі підзаконні акти, маєте той механізм чіткий, який дозволяє здійснювати той захист трудових прав найманих працівників. Чи багато лежить у вас в скрині тих звернень, які чекають ще на розгляд, і скільки вже вдалося розглянути? Ну, чекають небагато. Ми стараємося в найкоротші терміни розглянути звернення, в зв'язку з тим, що згідно закону України про звернення громадян дається місячний термін на надання відповіді. Це 30 календарних днів. Ну, бувають випадки, коли може продовжити термін, наприклад, якщо неможливо в ці стислі терміни розглянути звернення, до 45 днів. Тому ми розглядаємо якнайшвидше, щоб згідно законодавства в ці терміни надати відповідь і здійснити перевірку до Державного законодавства про працю. Перевірено вже скільки? Чи можна сказати так, навскидку хоча? Ну, орієнтовно в місяць ми в середньому перевіряємо 70-80 роботодавців. Тобто це фактично той максимум, який ми можемо, враховуючи наші можливості і кількість штатних інспекторів, які проводять перевірки, процедурні певні моменти ми можемо виконати за місяць. Не завжди, не всі звернення, що стосуються, насправді деколи не підтверджуються документально, але по тих, що підтверджується, то реагуємо згідно з чинним законодавством. Обов'язково вносимо приписи на усунення, крім видів відповідальності, про які ми сьогодні говорили, кримінальну відповідальність, адміністративну і також фінансові санкції, які вже розгляди відбуваються. Я хочу наголосити для роботодавців, що ці фінансові санкції не звільняють від обов'язку дотримання трудових прав найманих працівників. Тобто не тільки будуть накладені санкції за невиконання норм, а і роботодавець зобов'язаний усунути ті порушення, які були виявлені. І ще один вид відповідальності – це дисциплінарна відповідальність, в тому числі і ініціювання питання про доцільність перебування керівника перед власником, перед вищестоящим органом, про доцільність перебування керівника на займаній посаді. Є такі випадки після наших перевірок, особливо там, де була заборгованість, де керівництво або звільняється з власної ініціативи, або за рішенням власника. Так що. Скажіть, будь ласка, пройшов місяць, найчастіше що знаходите, які порушення? За оцей останній період, який ви вже працюєте активно? Так, перше, на чому наголосити, це строки виплати заробітної плати, це питання болюче і зустрічається 60-70% від тих порушень, які ми виявляємо, це пов'язані порушення із строками та
розмірами виплати заробітної плати. Це можуть бути і міжпосадові співвідношення в оплаті праці, міжкваліфікаційні співвідношення, норми і гарантії, які передбачені генеральними галузевими угодами, недотримання їх роботодавцями. Крім того, особливо наприкінці минулого року доволі актуальним питанням була невиплата індексації заробітної плати. Як ми всі знаємо, індексація – це є частиною заробітної плати, додаткової заробітної плати, яка є, тим не менше, обов'язковою до виплати. Крім того, зустрічаються випадки, коли невчасно виплачується заробітну плату за час щорічної відпустки. Ряд порушень щодо нескорочення робочого часу напередодні святкового неробочого дня. Таке трапляється. Ну, доволі часто. До речі, як часто порушник стає порушником через те, що він не знає досконало тих норм і правил, яких мав би дотримуватися? Чи наші порушники йдуть свідомо на порушення трудового законодавства? Можна так сказати, що деколи йдуть і свідомо на порушення законодавства, бо коли під час перевірки роз'яснюють норми законодавства, вони говорять, що да, вони це знають, але немає можливості, наприклад, уникнути того, щоб строки виплачувати заробітну плату, або не було можливості здійснити якісь виплати. Наприклад, не було поступання коштів на рахунки підприємства. І виникають такі ситуації, що вони знають, але деколи від них немає. Тобто вимушено йдуть на порушення? Вимушено йдуть на порушення. Деколи... В такому випадку, чи можете ви зменшити отой штраф? Чи штрафи виписані таким чином, скажімо, штрафні санкції, що якщо неоформлені трудові відносини – це 30 мінімальних зарплат, якщо затримка – там стільки-то. Тобто це конкретна певна сума? Ну, потрібно сказати, що розгляд даних справ мають право у Хмельницькій області, це тільки начальник управління, а також два його заступники. Більше ніхто не має права згідно законодавства, згідно порядку про розгляд даних справ, виносити постанови. Тільки вони. І це вже на розсуд керівника. Він на основі акту, складеного інспектором, робить висновки про те, до якого порушення відносяться зафіксовані в акті порушення. Чи це йде до строків виплати заробітної плати, чи до оформлення трудових відносин, чи взагалі до інших статей. Це вже йде на розсуд керівника і тих документів, які були відібрані, і акта перевірки складеного. Разом з тим, неоформлені трудові відносини – це суто 30 мінімальних зарплат за кожного працівника, чи це може бути там менше, чи навпаки більше? Якщо говорити про неоформленого найманого працівника, то якщо ми говоримо про фінансові санкції, якщо справа прийнята до розгляду керівництвом управління, обов'язково і незалежно від того, які пояснення напише роботодавець, якщо задокументовано і в акті чітко зафіксовано, що працівник був неоформлений, сума чітка – 30 мінімальних заробітних плат. Немає від і до, є сума. Тобто вже не можна, там, скажімо, сказати, що інспектор прийшов, він там щось собі там… Ніяких пом'якшуючих обставин. Взяв і поставив там мінімальний штраф. Ні, такого немає, але поряд з тим є посилена ще й адміністративна відповідальність за неоформлення трудових відносин, яка передбачає якраз відповідальність на даний час від 8,5 тисяч до 17 тисяч гривень. Тобто там вже на розгляд справи в суді можуть впливати певні обставини. Разом з тим, фінансові санкції, про які ми говорили, є сталими і... Пане Віталію, чи може управління Держпраці ініціювати звернення до судів, якщо вони приходячи на перевірку, фіксують порушення трудового законодавства? Ну, дивіться, така ситуація, що захищати безпосередньо в суді права найманих працівників, навіть якщо порушені, наші посадові особи не мають права, тобто вони не можуть бути посередниками, арбітрами чи експертами під час розгляду трудових спорів. Разом з тим, матеріал про адміністративне правопорушення посадові особи управління в обов'язковому порядку передають. Якщо є такі порушення, якщо вони триваючі, в обов'язковому порядку передають на розгляд справу про адміністративне правопорушення. І суд вже вирішує, чи який розмір штрафу, і чи взагалі ці порушення несуть суспільну небезпечність таку, щоб накладати штрафні санкції.
Ви згадали про підприємства-боржники нашої області. А чи можемо говорити про те, що трапляється і таке на наших підприємствах, коли податки, які має сплачувати роботодавець, вони сплачені. Разом з тим, сама заробітна плата не виплачується робітникам. В такому разі, чи бачать ваші працівники порушення, чи воно буде зафіксоване, а чи лише це має бути звернення найманого працівника до вас зі скаргою на свого роботодавця? Тому що там фіскальна служба побачила в них по їхній базі, все виплачено, все нормально, пенсійний фонд теж побачив, всі податки прийшли, всі внески прийшли, а сам найманий працівник зарплати не отримав. Якщо він звернеться до нас, то ми такого, звичайно, проведемо перевірку додержання законодавства про працю. І якщо ми встановимо, що йому не було виплачено заробітну плату, він буде нести відповідальність згідно законодавства. В зв'язку з тим, що чітко передбачено, що заробітна плата виплачується в першочерговому порядку. Не в зміні від того, чи сплачені податки, чи ні. Вона має бути в першочерговому порядку виплачена. Чи можливо це ви бачите при плановій перевірці? Коли... Звичайно, можливо. Це ми перевіряємо документальні перевірки, ми бачимо відомості на нарахування заробітної плати, а також відомості на виплату заробітної плати. І ми, якщо ми їх співставляємо, скільки було нараховано за певний місяць і чи ці кошти були виплачені. Якщо відомості, наприклад, якщо це відомості через касу йдуть, немає підпису працівника, це вже свідчить, що він їх не отримав. Також можемо перевірити розрахункові рахунки, чи пішли ці кошти на дані рахунки, чи не пішли на розрахунковий рахунок працівника, і встановити, що була заборгованість заробітної плати. Скажіть, будь ласка, як часто за отими позаплановими перевірками йдуть інші кроки, такі як адмінвідповідальність і кримінальна відповідальність? Чи зазвичай отого штрафу достатньо для того, аби роботодавець на довгий час або на все життя запам'ятав, що порушувати права своїх найманих працівників не можна? Насправді кримінальних справ, можливо, не знаю, на щастя, досить мало. За січень-лютий, наприклад, оскільки ще за березень дані не узагальнені, то за січень-лютий цього року було два матеріали, порушено кримінальні справи за нашими матеріалами по порушенню трудового законодавства за ознаками злочину. 175-та, це 172-га стаття Кримінального кодексу, такі порушення. Про адмінштрафи, то більшість тих адмінпротоколів, які ми не направляємо до суду, повертаються з рішенням суду про накладення штрафних санкцій від 510 до 1700 гривень. Це не такі вже так. Маленькі суми, з одного боку. Разом з тим, це недостатня, мені здається, сума для великого підприємства, для того, аби вона суттєво перевиховувала того роботодавця. Так, і саме для цього в березні були запроваджені ці зміни, про які ми говорили сьогодні. Фінансові санкції. З метою, взагалі, запровадження їх не в першу чергу спрямовано не стільки як караюча функція держави, оскільки, як я говорив, фактично охопити перевірками і навіть всіх порушників трудового законодавства не завжди вдається нам протягом календарного року, скільки ця функція має бути превентивною по відношенню до інших роботодавців, які будуть бачити, які санкції несуть і штрафи сплачують ті, хто не дотримується норм трудового законодавства. Найближчим часом очікується матеріал у нас такий про неоформлених найманих працівників, де будуть санкції, які ми вже говорили, там від 40 тисяч за одного неоформленого працівника. Можливо, таким способом розголошення такої інформації буде сприяти тому, що ті, хто ще не до кінця усвідомив, що необхідно дотримуватися трудового законодавства, раніше цих фінансових санкцій загалом не було. Зараз, коли ви приходите до роботодавця на перевірку і кажете: чоловіче добрий, от за кожного того неоформленого працівника або того, кого ти оформив там на 2 години на роботу, а реально він тебе працює 8 чи 12 годин, ти маєш заплатити понад 40 тисяч гривень штрафу. Як реагують на такі нововведення наші роботодавці?
Ну, реагують вони неоднозначно, скажу зразу, тому що кажуть, що крім того, що вже є стільки відповідальності, вже є стільки штрафів, які на них накладаються, ще якби це додатковий на них тиск. Не, ну, кажу, неоднозначно відносяться, сприймають не дуже добре того, що ну, порівняно з іншими штрафами це суттєві. Якщо ми можемо перевірку зробити одного підприємства, і керівник на свій розсуд, ну, ми вже бачимо по акту перевірки приблизно під які порушення він попадає, може скластися на одне підприємство і кілька постанов. Це може вийти, наприклад, 5 мінімальних заробітних плат. Це, якщо це невелике підприємство, для нього це суттєва сума виплатити такий штраф. За кожного свого найманого працівника. Так, і слід наголосити на тому, що матеріали у випадку виявлення, наприклад, неоформлених працівників, ми обов'язково будемо направляти в фіскальну службу для того, щоб податки і всі внески, які не сплачені за той період, коли були неоформлені трудові відносини, були сплачені. Тобто, таким чином і бюджет буде поповнений, і працівник отримає собі страховий стаж, навіть якщо він працював неоформлений. І, відповідно, буде реагування на такі порушення. Пане Віталію, зрозуміло, лише місяць пропрацювали, але чи вже є якісь цифри, які можемо озвучити? Ну, чи поки що ще ці матеріали всі в обробці знаходяться? Я відповім, можна на це ласка, питання? Дивіться, постанова прийнята, набула сили, наказ Мінсоцполітики тільки з 11 березня, де була прийнята сама форма постанови. І тільки після цієї дати почалося розгляд справ. Всі справи, які після 11 березня, вже всі акти, в яких зафіксовані порушення, вони беруться до розгляду. Там, тобто, хто встиг до, скажімо так, хто порушив до 11 березня, вони не потрапили? Так, не потрапили. Можна сказати, що їм пощастило, що вони не потрапили. Всі інші справи, де вже є зафіксовані в акті порушення, беруться на розгляд. Там є своя процедура розгляду згідно порядку. Керівник після складання акту має в 10-денний термін прийняти рішення, чи він бере цю справу на розгляд, чи ні. А після того, як він бере цю справу до розгляду є 15-денний термін для того, щоб викликати на розгляд даної постанови представників роботодавця, а також винести рішення по даній справі. Скажіть, будь ласка, обізнаний, значить, озброєний. Як часто роботодавці першими приходять до вас, аби дізнатися про нововведення, аби запросити вас для того, аби переглянули, чи всі документи в порядку, чи все відповідно до норм нашого трудового законодавства? Чи поки що такий вид співпраці наші роботодавці не готові освоїти? Ну, на даний час хочу сказати, що дуже багато роботодавців готові надати і приміщення. Я говорю про ті підприємства, які є найбільшими платниками податків в нашій області. Вони готові надати і приміщення, і час своїх працівників з метою роз'яснення цих норм і недопущення таких порушень, про які ми говорили, порушення взагалі норм трудового законодавства. І вже заплановано нами низку проведення роз'яснювальних профілактичних заходів, семінарів по області. Більше того, навіть друковані засоби масової інформації ініціюють питання про певні навчання для, наприклад, бухгалтерів і кадровиків саме з питань дотримання трудового законодавства з метою непритягнення працівників і роботодавців до різних видів відповідальності, в тому числі фінансових санкцій, про які ми говорили. Такий цикл запланований. А якщо говоримо про маленькі підприємства, про середній клас? Тільки ми в силах, в такому випадку, тільки шляхом публікації в засобах масової інформації, на офіційному сайті нашої установи управління Держпраці в області розміщувати інформацію. Крім того, постійно відбуваються при райдержадміністраціях і облдержадміністрації комісії і засідання з питань дотримання трудового законодавства, де ми також до запрошених роботодавців роз'яснюємо чинне законодавство трудове.
Що ж, будемо сподіватися, що і сьогодні нас почують, і ті, кого стосуються ці питання, все-таки зрозуміють, що порушувати закон – це не лише погано, але ще дуже дорого. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимося в понеділок.